поновити кримінальну справу щодо екс-губернатора Харківщини Михайла Добкіна та відсторонити харківського мера Геннадія Кернеса і губернатора Ігоря Балуту вимагали сьогодні під стінами адміністрації президента. На акцію приїхали з Харкова близько 1,5 людей, а до них приєдналися і харків'яни, які живуть у Києві. Вимагали, щоб президент зустрівся з ними. Поновлення кримінальної справи проти Кернеса та відсторонення його від виконання обов'язків міського голови на час судового слідства і суду. Поновлення кримінальної справи проти Добкіна. З-під адміністрації активісти рушили на Хрещатик і перекрили рух транспорту. Інспектори ДАІ почали розвертати автомобілі. Виник затор. Водії намагалися проїхати по тротуарах. Ви зараз це відео бачите. Активісти влаштували флешмоб під назвою «Харків зливають» і лягли просто на проїжджу частину. Після цього хотіли поставити намет, і їм заважали хлопці, які називалися киянами. Сталася сутичка. Чому рішення перекрили? Потому что президент нас не слышит, он не вышел. Он не обращает на нас внимания. А потом будет поздно, потом будет то же самое, что на Донбассе. Молодой человек, пьяный активист. Вважаю, что это неправильно, что перекрывают проезжую частину. Что делать? Что делать? Я сказал участникам дорожнего руху, что проезжую частину треба зараз розблокувати. Не розблокувати. А все питання вирішувати іншими шляхами. А не розблоковують. Що ви будете робити? Ну, у вас є якийсь план дій? Що робити? Ну, там... Пропонуємо, і будемо складати зараз адміністративні протоколи.